На подвір'ї одного з дошкільних закладів Славути дорослі та діти плетуть маскувальні сітки. Батьки підтримують такі заняття, каже мати Анюти Оксана. Їй подобається. В неї братик служить, тато служив, то ми знаємо, що це. Директорка закладу Міра Остапчук каже, дітям так подобається це заняття, що вони ладні не йти на прогулянку. Ні, вони доплетуть ще цю сіточку, а вже потім. За її словами, в дошкільному закладі створили гурток «Умілі ручки» воїнам ЗСУ з виховною ціллю. Спершу плели патріотичні браслети, малювали і робили аплікації для воїнів. Весь колектив розуміє, що патріотизм, патріоти зараз нам потрібні. І патріотизм треба починати виховувати уже з колиски, як казав Сухомлинський. Робота наша систематична, робота наша активна. Вихователька Наталія Терплюк розповідає, немає значення, скільки саме сіток сплетуть умілі ручки дітей. Головне, їм подобається і вони вже знають, що це потрібно. Кажемо, що давайте вже перепочинути. Ні, ми ще хочемо. Це для наших військових. За її словами, скільки саме сіток сплели та передали українським захисникам, не рахували, але роботу цю не полишають. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.